У РРА кошенята попліткуємо. Розрив стосунків між Женею Яновичем та Спартаком Суботою. Велбой. Наталя Холоденко. Питання мови. Камалія. Олена Зеленська та ОПЗЖ. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато пліткар без палов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. По добрій традиції, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що ми, пліткарі, не потрібно ображатися, маємо право виключно на авторську суб'єктивну думку. Пліткуємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар без палов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ну що ж, Женя Янович залишив розгорнутий допис в своєму інстаграмі, де він повідомив, що більше ні в якому вигляді не буде співпрацювати зі Спартаком Суботою. Я не буду озвучувати його слова, ставте наступ кадр, дивіться скріншот з його інстаграму. Я хочу поговорити про дещо інше. Чому Женя Янович так швидко виключився з цієї історії? Адже здавалося, що там неймовірна дружба, магія і бла-бла-бла-бла-бла. Можливо, вони і надалі спілкуватимуться, але не публічно. До речі, кошенята, кому що відомо про відносини між Спартаком та Женою, надсилайте в директ мого інстаграму. І взагалі, про будь-кого, кому що відомо, надсилайте. Ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості, а вам гарантуємо анонімність. В принципі, ходило дуже багато чуток про досить тісний контакт між Спартаком та Женею. Ви розумієте мої натяки, це не перевірена інформація, але все ж таки цікаво. Так от, навіщо Женя Янович так швидко злився? Тому що в нього є певні зв'язки і теж політичні. Приносили на хвостику кошенята неодноразово. І щоб згорнути ось цей градус хейту і не було зміщено акценту на Яновича, його піарники дуже швидко, досить правильно включилися і зробили такий вичерпаний пост. Інформативний достатньо і з чіткою позицією. Але ж насправді Женя Янович рятував свою дубку. Адже є там певні зв'язки, якщо покопати, до речі, кому це цікаво, значить, вам натякаю, пошукайте інформацію і про Яновича знайдете чимало корисної інфи. Тому Женька спасає свою дубку. Окей, Женю, твій вибір, твоя справа. Взагалі, як вам таке розслідування, яке було випущено на YouTube про Спартака Суботу? А ось сам Субота в Instagram Stories залишив наступне повідомлення. Чи буду я принижувати нападника? Ні. Чи буду я мовчати? Ні. Крок за кроком у правовому полі я буду руйнувати вигадані звинувачення. Ну, тут себе Спартак Субота дещо переоцінює. Адже, Спартак, в тебе було чимало скелетів у шафі. І розуміючи, наскільки зростає твій медійний вплив, чому ти не підчистив свої косяки? Це я зараз розмірковую виключно з точки зору бізнесу. Тут не йде мова про особистісні якості людини. Не продумав свої кроки, от і вигріб. Тож, я думаю, будь-який суд не допоможе Спартакові відновити своє прозоре ім'я. До речі, не відходячи далеко від скандалів, зараз поговоримо про Вельбоя. Щось шалене несеться, увесь тиждень інфоприводи, один гучніший за інший, і ти не встигаєш просто обробляти такі об'єми інформації. До речі, пліткарі, усіх з наступаючими святами, найголовніше, бережіть себе. Значить, дивіться, Вельбой заявив про те, що більше не співпрацює зі своїм продюсером, саунд-продюсером. Саунд-продюсер, значить, заявив, що буде подавати до суду, адже нібито на Вельбоя було витрачено на його розкрутку понад 200 тисяч доларів, що досить солідна шалена сума. Подивимось, адже завжди продюсерсько-артистичні, ні, такого терміну немає, продюсерсько-артистські, такого теж терміну немає. О Боже, коротше кажучи, завжди розрив стосунків між продюсерами та їх підопічними – це історія, наповнена драмою, грошима, розбірками і так далі. Буде дуже багато гівенців на вентилятор, набираємо попкорн, там колу, чай, каву,
кого які вподобання, і будемо споглядати за цим індійським кіно. Ну, Вельбой, бажаю тобі успіху в цих розбірках. Хто там винен, поки що не знаю. До речі, кому що відомо, надсилайте мені в інсту, чекаю від вас інформацію. А ми з вами переходимо до пані Холоденко. Давайте подивимось вирізку із її інстаграм-сторіс. Я дуже довго переносила свої плани з народженням дітей, тому що мені здавалося, що діти мене будуть дуже обмежувати, а я стрімко розвиваюся. Але з народженням Ларіона моя кар'єра пішла ще стрімкіше вгору. Настільки, що я уявити цього не могла, ну просто в 10 разів активніше. А після народження Вів'єн я придумала проєкт і заробила перші 100 тисяч доларів на місяць у своєму житті. Вів'єн тоді було 2 тижні. А я просто якось сумувала, ходила по хаті, скучала, бо дитина постійно спить. І в мене для вас прекрасна новина. Золото Тіні можливе по ранній оплаті, по самій низькій ціні, посилання ось тут, запис майстер-класу з Монако. Чекаю вас. Ну, Монако не може саме себе оплатити, тому пані Холоденко досить нативно, в грайливій формі прогріває свою аудиторію до чергових інфокурсів, які, скоріш за все, не матимуть ніякої цінності. Мені складно зараз давати якусь оцінку, зараз моя виключно суб'єктивна думка. Але хто купував курси Наталі Холоденко і у вас є свої відгуки, будь ласка, знаєте, куди писати, давайте поспілкуємось або пишіть в коментарях під цим роликом. Спробуємо зрозуміти взагалі, наскільки ці курси ефективні, а можливо у вас залишились якісь матеріали з її курсу. Теж надсилайте мені. Наші пліткарі мені казали, дай відповідь Холоденко, вона про тебе говорила. Пані Холоденко, я не знаю, що ви про мене говорили. Але було б цікаво почути вашу думку, що саме ви озвучили. Тому я хочу до вас звернутися. Пані Наталю, на майбутнє, коли ви виясняєте якісь стосунки зі мною, чи будь-то з ким, хоча б робіть відмітку свого опонента в соцмережах. І тоді я зможу вам дати відповідь. Адже виходить, що ви створюєте умови для нашого діалогу, але це перетворюється в монолог. Адже є ваша думка, яка є правильною, на ваш погляд, і інша думка, яка не є правильною, бо вона від іншої людини. Тож, Наталю, давайте поспілкуємось. А я від себе та наших пліткарів назбираю теж чимало цікавих запитань. Як вам така ідея? Будь ласка, напишіть в коментарях. Пліткарі, що скажете з цього приводу? Пані Холоденко, я чекаю відповіді. Монако – це чудово, але спілкування Холоденко з пліткарями куди цікавіше та спекотніше, аніж сонце Монако. Скажіть, будь ласка, це ваша музика грає? Так. Вимкніть, будь ласка, це російський виконавець. У нас в Україні законодавством заборонено використання російської музики в громадських місцях. Дівчинка, у мене грає в магазин, ніде там. Магазин – це громадське місце. Коли в країні триває війна, мені не все одно. І що, зайдай там зациклюватися, я розумію, що у нас війна в країні. Знову мовне питання, знову розбірки, знову повна відсутність громадянської усвідомленості. Я не знаю. Я не знаю, що в головах у цих людей, які там мухи насрали, але коли у нас з'явиться свідомість і розуміння того, що мова – це важливо, що мова – це наша самоідентифікація, що мова – це наш фундамент, без якого ми не можемо далі існувати як нація. А є люди, хто під ракетами, хто не під ракетами, їм все одно байдуже. Мені дуже сумно, і я хочу вірити в те, що одного дня ми прокинемось і все ж таки не будемо зустрічати на вулицях подібних людей з таким мисленням. І що ми повинні пишатися нашою мовою. Давайте поспілкуємось, чи пройшли ви українізацію, наскільки вона вам дається тяжко, не тяжко. І взагалі, яке для вас має значення саме українська мова? Будь ласка, цікава тема, давайте розмірковувати. Це стосується як стосунків, так і життя спільного, так і дитини, хочеш ти дитину чи не хочеш, так і як ти хочеш, щоб ми виховували дитину, який у кожного внесок, так і дуже-дуже багато різних факторів. І в цьому плані мені здається, що я знайшла ідеального для себе партнера. А це Тетяна Микитенко на каналі «Розмова» дає своє інтерв'ю Сергію Лиховоді. Таню, ти неймовірна. Я дуже пишаюсь, що в українському сегменті YouTube є такі особистості. Не завжди мої думки співпадають з твоїми, але в цілому в тебе є сталеві яйця, в тебе є своя думка. І я дуже мрію, що в майбутньому таких блогерів буде набагато більше. У таких блогерів будуть шалені аудиторії.
І вплив твого слова буде збільшуватись з кожним днем. Таню, дуже тобі дякую взагалі, що ти є. Стільки років ведеш YouTube. Я взагалі був шокований, що її каналу понад 10 років. Я думаю, почекай, так, 10 років чи ні? Можливо, я тут брехунькаю? Так, ну канал Рагулі створений 19 січня 2014 року. В будь-якому випадку це досить довгий шлях. Я тебе розумію чудово, як ніхто інший, тому що я теж на YouTube давно. І розумію, що YouTube – це гра вдовгу. До речі, пліткарі, дуже багато людей, хто з вас звертався в мій Instagram, в Direct, запитували, чи проводжу я платні консультації про створення YouTube-каналу. Як взагалі його продюсувати, як в цьому напрямку розвиватись, так проводжу. Ті люди, які написали, продублюйте ваші повідомлення, адже вони просто загубилися. Я не встиг відповісти через те, що шалена кількість повідомлень. Адже у нас спочатку шалений злив Потапа і Насті, потім Тодоренко, потім Лорак несеться. І відповідно свій директ я до сих пір ще повністю не розібрав. Тому, кому цікава ця тема, будь ласка, напишіть мені. І з задоволенням допоможу вам при створенні вашого унікального авторського контенту. Таню, ти молодчинка, на Лиховода просто загубився на твоєму фоні. Настільки шалена харизма в людини, настільки Микитенко це про сенс, це про наповненість, що Лиховода, який досить прохаваний чувак, він зникає на її фоні. Тому, хто не бачив, будь ласка, включайте, переглядайте. Це інтерв'ю чудове. Таню, я вважаю, що ти один із найяскравіших прикладів, яким повинен бути український блогінг. Дякую тобі і дякую каналу «Розмова» за такого унікального гостя. Олена Зеленська потрапила до списку 100 найвпливовіших людей планети від журналу Time. Про Олену Зеленську для Time відгукнулася перша леді США Джил Байден, називаючи її захисницею, гордістю нації і маяком надії для людей, яких вона любить. Образ шикарний, виглядає чудово. Ваше ставлення до Зеленської, я пам'ятаю, досить неоднозначне. Комусь вона подобається, хтось її критикує. Але чудово, що українських медійних людей, тому що Зеленська у нас не політикиня, відзначають на міжнародному рівні. Все одно нам потрібні ці нативні проявлення, щоб про нас пам'ятали, щоб пам'ятали, що в Україні йде війна. Не забувайте донатити і підтримувати нашу армію. Будь ласка, друзі, війна триває, ми ще не перемогли. Не час розслаблятися. Допомагайте, як можете. Якщо вам здається, що я скину 50 гривень, це ні про що, неправда. І кожна копійка робить добрі справи. Так, а далі новина, яка мене прям шокувала, якщо чесно, я не очікував. За 20 років подружнього життя ми на своєму прикладі показали, наскільки гармонійним має бути ідеальна українська родина. Запевняю вас, у майбутньому ми покажемо українцям, як ідеальна родина має продовжувати жити у коханні та злагоді навіть після розпаду. Ми дуже просимо ЗМІ поважати наш особистий простір та приватне життя. І не турбувати нас у цей важкий час для нашої родини. Як так? Камалія розлучається зі своїм чоловіком. Камалія, мені здавалося, що ти ніколи Захура не відпустиш. Ну, просто, це просто unbelievable. З якими очима він на тебе завжди дивився. Він тобою захоплювався. Ти була його легендою та королевою. В прямому сенсі цього слова. Взагалі, ходять чутки, що головною проблемою в їх стосунках стала старша донька Захура, яка є росіянкою. Не знаю, наскільки це правда, це на рівні таких прям дуже-дуже пліток, але все одно озвучу. Камалія, я хочу тебе підтримати, тато пліткарів з тобою, наші пліткарі теж з тобою, наші кошенята з тобою, все буде добре, ти зможеш з цим впоратись. Взагалі розлучення – це досить складний процес і юридично, і психоемоційно. Тому давайте поважати простір співачки і поки що не задавати лишніх запитань, але... Кошенята, кому що відомо, в Директ пишіть. В Інстаграмі чекаю усі зливи. Оце так новина. Новим директором спортивно-концертного комплексу «Одеський палац спорту» став депутат від забороненої партії ОПЗЖ Євген Філонов. Раніше він був заступником директора комунальної установи. До Філонова комплексом керував Андрій Кохан. Оскільки палац спорту перебуває у підпорядкуванні облради, рішення про призначення Філонова ухвалював голова облради Григорій Діденко. Він також є головою місцевого осередку «Слуг народу». Що ж ви, бляха-муха, творите, слуги? Ну не буде вас!
хлопці повернуться з фронту, наші захисники, наші захисниці, вас не буде, на що ви розраховуєте. Ви вже показали своє обличчя. Ви не ті, хто повинні представляти інтереси українців. Взагалі, зверніть увагу, як риторика Зеленського змінилась, і слуг народу, настільки між ними прірва шалена. Таке враження, що вони не комуніціюють між собою і живуть абсолютно в різних паралельних вимірах. Як це може взагалі відбуватися в нашій країні, коли від слуг народу назначають колишнього ОПЗЖшника? ОПЗЖшника, коротше, ви зрозуміли. Це взагалі як? Це просто показує чіткість ваших дій, вашої ментальності, вашого сприйняття. Адже все зав'язано на грошах, на егоцентризмі, на власних інтересах. І чхати ви хотіли, що зараз переживає Україна, наскільки тяжкими кроками нам дається можливість жити у воєнний час. Я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги ми зможемо притягнути усіх до відповідальності. Адже це спускати, ну, не можна. Ну, просто, я не знаю, які підбирати слова, намагаюся бути політкоректним, тому що платформа, на якій я транслюю інформацію, має свої певні обмеження, але залишати ось це, закривати на це очі, ні, друзі, я категорично проти байдужості. Вони повинні нести відповідальність, на мій суб'єктивний погляд. Ваші думки, як ви вважаєте, взагалі, яке у вас ставлення до цієї ситуації, які викликає емоції, напишіть в коментарях. Я вам дуже вдячний за перегляд, не прощаюсь, бажаю гарного дня і слава Україні! Разом до перемоги. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.